Параграф 42. Ґрунт як середовище життя та його мешканці. Які умови життя в ґрунтовому середовищі. У ґрунтовому середовищі, особливі умови життя організмів. По-перше, це середовище найщільніше з усіх відомих. По-друге, у нього проникає мало світла, його майже немає. По-третє, небагато кисню. Як бачиш, такі умови не зовсім сприятливі для рослин і тварин. Та, попри це, ґрунтове середовище населене різноманітними організмами, бо в ньому достатньо води, а коливання температури в різні пори року не такі різкі, як у наземно повітряному. Також у ґрунті є неорганічні і органічні речовини, запас яких поповнюється завдяки відмерлим решткам рослин і тварин. Ще однією особливістю ґрунтового середовища є наявність речовин у різних агрегатних станах. Часточки ґрунту містять речовини у твердому стані. Є рідка вода і газувате повітря. Як заселене організмами ґрунтове середовище? Ґрунтове середовище заселене нерівномірно. Найбільше організмів мешкає у верхньому шарі ґрунту. Злибиною кількість мешканців ґрунту зменшується. Порівняй з поширенням організмів у водному середовищі. Властивості ґрунту також впливають на багатоманітність його мешканців. Їх тим більше, чим більше поживних речовин у ґрунті, найбільш густо населені організмами чорноземи. У ґрунті мешкають різноманітні організми. Бактерії та гриби ґрунту розкладають відмерлі рештки організмів до неорганічних речовин. Ці речовини розчиняються у ґрунтовій воді і поглинаються рослинами. Ґрунт пронизують корені рослин, для яких він є опорою, джерелом води і неорганічних речовин. Грибниці грибів теж розташовані у ґрунті. У ґрунті живуть різноманітні комахи, черви, звірі та інші тварини. Мешканці ґрунту Для мешканців ґрунту існує небезпека бути пошкодженими частинками ґрунту. Уникнути цього мурашкам і деяким жукам допомагають міцні покриви тіла, а різноманітним черв'якам слиз, яким укрите тіло тварини. Ґрунтове середовище має більшу щільність, ніж наземно повітряне і водне. Це певним чином ускладнює переміщення тварин ґрунту. Як вони пристосовуються до руху в ґрунтовому середовищі? Дощовий черв'як багатоніжки. Личинка травневого хруща завдяки гнучкому тілу просувається між частинками ґрунту. Інші, наприклад, кріт і комаха вовчок риють ходи. Їхні кінцівки пристосовані до риття називають риючими, ходи прокладає сліпак, великими передніми зубами він не риє, а вигризає ґрунт. У дощового черв'яка і лічинки хруща покриви тіла зволожені. Саме через них до організмів цих тварин надходить кисень з повітря, що є між частинками ґрунту. Такі тварини чутливі до висихання, щоб від нього врятуватися у спеку, вони переміщуються в глиб ґрунту. У ґрунтове середовище життя організмів проникає мало світла. Тому мешканці ґрунту мають маленькі очі або вони взагалі позбавлені органів зору, як дощовий черв'як, сліпак, личинки, комах. Орієнтуватися цим організмом допомагають органи дотику і нюху. Температура ґрунтового середовища більш стала, ніж наземно повітряного і водного. Тому його обирають для зимівлі деякі тварини, наприклад, ящерки та змії зимують у тріщинах ґрунту і ходах, зроблених кротами. З настанням холодів, виноградний слимак заривається в ґрунт на глибину 30-40 см, щільно затуляє свою черепашку і впадає у стан заціпеніння. Тварини ґрунту на зиму переміщуються у глибші шари, наприклад, дощовий черв'як зимує на глибині до півтора метра. У ґрунтовому середовищі будують різні укриття тварини наземно повітряного і водного середовища. Наприклад, борсуки, миші, різноманітні комахи, риють нори у ґрунті. Мешканці ґрунтового середовища не лише пристосовуються до умов існування, а й впливають на нього. Прокладаючи ходи, тварини перемішують і розпушують ґрунт. Так вони сприяють насиченню ґрунту повітрям, проникненню води. У результаті життєдіяльності багатьох ґрунтових тварин утворюються різноманітні речовини, які змінюють склад ґрунту. Прокрота і дощового черв'яка. Кріти дощовий черв'як поширені на території України. Ці тварини виразно демонструють способи пристосування до існування у ґрунтовому середовищі. Кріт майже все життя проводить у ґрунті. Прокладати ходи в щільному ґрунтовому середовищі кроту допомагають, риючі передні кінцівки, вони мають форму лопаток і оснащені міцними кігтями. Долоні вивернуті назовні, ними зручно рити і відкидати ґрунт. Полегшує просування ґрунтом овальна форма тіла. Підземні ходи, які прокладає кріт, тягнуться на сотні метрів. Тут є і довгі коридори, де кріт полює, і спальня, яку кріт, вистилає сухою травою і листям. Коли кріт риє ходи, він виштовхує зайву землю на поверхню ґрунту. Ці кубки землі називають кротовинами. Орієнтуватися в темряві ґрунтового середовища кроту допомагають нюх і слух. Зір слабкий, маленький, мов на мистинки очі крота прикриті шкірою і дуже погано бачать. Кріт хижак. Основна його їжа жуки, мухи, павуки, личинки, слимаки, різноманітні черв'яки, зрідка миші та жаби. Кріт приносить користь ґрунту. Розпушуючи його, тварина забезпечує надходження повітря і води. А споживаючи комах мешканців ґрунту, знищує багатьох шкідників рослин. Але кроти ще й шкодять культурним рослинам, коли підгризають їх корені, знищують дощових черв'яків. У боротьбі з кротами, які з'явилися на гряці чи в саду, не слід вбивати тварин. Потрібно змусити їх переселитися на інші території. Кроти не витримують шуму, тож можна встромити у ґрунт кілочок, на який одягти пластикову пляшку чи металеву баночку, коли подме вітер, вони будуть обертатися і створювати шум. Дощовий черв'як отримав свою назву через те, що після дощів ці тварини виповзають на поверхню, щоб не задихнутися, адже вода заливає їхні годи, тож кисню стає недостатньо. Видовжене тіло дощового черв'яка вкрите ледь помітними щетинками, завдяки ним він чіпляється за часточки ґрунту під час руху, вологі покриви тіла сприяють надходженню кисню. Дощовий черв'як, як і кріт, коли прокладає ходи, виносить на поверхню зайвий ґрунт, тож про його присутність свідчать маленькі кубки на поверхні ґрунту. Передньою частиною тіла дощовий черв'як Розсовує часточки м'якого ґрунту і прокладає хід. Черв'як може виїдати собі ходи, при цьому він розпушує ґрунт і збагачує його органічними речовинами. Проте як це відбувається, йшлося в параграфі 30-му. Значення дощових черв'яків важливе не лише для природи, а й для людини, яка вирощує культурні рослини. Адже ці невтомні мешканці ґрунту своєю копіткою працею допомагають отримувати високі врожаї сільськогосподарських рослин. СТОРІНКА ерудита для багатьох тварин ґрунт стає притулком на холодні зимові місяці. Ближче до поверхні ґрунту влаштовуються комахи та їхні личинки. У норах зимують гадюки, вужі, ящерки, жаби. На глибині півтора-два метри ґрунт майже не промерзає. Тут переживають зиму дощові черв'яки і кроти. Також у ґрунті зимують корені і насіння рослин. Деякі організми, які зимують у ґрунті, можуть загинути, якщо ґрунт дуже промерзне. Запобігти промерзанню ґрунту і зберегти його тепло допомагає сніговий покрив. Його порівнюють з теплою ковдрою. Чим товший шар снігу, тим менше промерзає ґрунт. Це пов'язано з тим, що сніг пухкий, у ньому багато повітря, яке, як відомо, погано проводить тепло. А ґрунт добре утримує тепло і повільно охолоджується. Так, сніг допомагає ґрунту зберігати тепло. Підсумки ґрунтовому середовищу властива висока щільність, у ньому достатньо води, неорганічних і органічних речовин. Коливання температури незначні, проте недостатня кількість світла і кисню. До таких умов пристосовані різноманітні мешканці ґрунтового середовища. Мешканці ґрунтового середовища, прокладаючи ходи у ґрунті, розпушують його. А завдяки бактеріям і дощовим черв'якам ґрунт поповнюється органічними речовинами.